Це була земля нинішньої Закарпатської області, частиною середньовікової держави Русь. Доброго здоров'ячка! Адика билася зачала бесіда з автоці на правду, була територія нинішнього Закарпаття частю середньовічної держави, конгломерату слов'янських племен, котру ми знаємо як Русь, авать Русь Київська подле декотрих жерел. Ну, та це билася ся земля частину Руси. Кіть накруто – нет, авать скорше нет. Кіть вам інтересно май детально, никайте далі. У час тої дискусії завели мені один інтересний документ, статтю Павла Пеняка із Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича НАН України. Я не є вошколеним істориком, та я не буду даяк братися за об'єктивну критику його тез, а вать якось їх доповнювати. Но у цьому відео я викладу ті самі джерела, на котрі посилаться сам Пеняк, і поникаємо, які з того були вчинені вислідки. Болгарсько-муравська доба з 6 до 9 сторіччя. Точно знаємо, що до 5 сторіччя в основному слов'яни не жили з цього боку Карпат. Якісь майчитаві міграції зачалися були якраз десь у цей час. Туй на Подкарпаття були знайдені в основному сліди праської матеріальної культури з 5 до 8 сторіччя. Тож є історичні докази, що туй були укріплені городища, яких туди кликали Славінії, котрі напряму закапчані за інститут жупанатів. Суд гіпотези, що перві жупани були просто вождями племен на етапове переходу до феодальної системи соціального устрою. Щось якиват іпен державного підданства та туй до 9 сторіччя верхні течії Тиси бюзивно були контрольовані болгарським царством у результатові його розширення. Точно знаємо за то, що у ті роки були построєні укріплені замки на територіях, що пак потому стануть мадярськими комітатами – Новград, Піліш, Абауй, Земплін, Унг, Собол, Чорнград, Темеш та й повно других. Скорше всього, вони ся строїли якраз як укріплення границі болгарів. Тут ті укріплені замки, авать гради, стали центрами жуп і були економічно-культурними центрами. У тій статті наводиться ще один інтересний аргумент, може вже знамий вам князь Лаборець, споминаний в мадярському літописові Геста Гунганорум, має ім'я, котре построєне по тодішній болгарській традиції із двох корінів. Що, гіпотетично, може рахувати аргументом за того ж такий челяник направду жив та й мав болгарське підданство. Уже потому прийшли мадярські племена, строїли свою державність, базуючися на уже екзистуючому туйка інституті жупанатів, жупамедє, та й уже екзистуючій правовій системі. Щось якиват Моравського князівства, та точно знаємо, що вони воювали з болгарами, точно знаємо, що ай перві, ай другі інтересувалися місними соляними банями, но самі такі чеські та й словацькі вчені не мають єдностайної позиції за то це була земля нинішнього Закарпаття частю Моравської держави. Бо, наприклад, Євген Перфецький та Іржи Карл казали, що скорше всього у 9 сторіччі частина Подкарпаття була під контролем Моравії, но виходна половка точно була болгарська. Но вже як Іржі Неуступний та Ян Капрас казали, що землі нинішньої виходної Словакії та й Подкарпаття не могли бути частю Моравії. А пак прийшли мадяри 9-11 сторіччя. Точно знаємо, що племена угрів та й повно других кочових племен зайняли були іпен степову частину Панонії, там де ся май легко садить, де ся май легко ходить. Гори їм були не аж дуже інтересні. Попіля року 899 нашої ери мадяри почали активно воювати із вшиткими сусідами, за що маємо доста письмових споминок від тих так і респективних народів. Є читава гіпотеза, висунута Олександром Мицюком, по тому, як зайшли мадяри, територія нинішнього Закарпаття, а то майбільш гірська зона, була нічийною землею, а кить май конкретно територією, яка не була під політично-економічною домінацією ані одної держави. У доказ того приводяться топоніми, подакотрі города, котрі за мадярською традицією маркувалися приграничними із префіксом «юр», що значило «сторож», авать «сторожка». І, наприклад, Ürmező на березі Тиси, Ürladань, поміж Тисою та Кішварду, Ürpatrog.
А значить, границя мадярської державності лежала маленько май на юг від нижнього кордона між Україною та Мадярщиною. Значить, політично-економічна домінація Мадярщини на сесю територію почалася була уже лише в 11 сторіччі. До того територія була, кіть можна так оповісти, буферною зоною поміж державами. Нічийною територією. Сліди Руси. Автор статті Пеняк наводить ай деякі лінгвістичні тезиси, в основному від Дзензелівського, котрі нам указують аж деякі язикові характеристики нижнього населення Закарпаття. Можуть указувати, аж сися чилять, наші предкове, жили тут ще до 10 сторіччя. І з цим спорити ніко не буде, но цей тезис лише означає, що та чилять мігрувала сюди до 10 сторіччя, но не є прямим доказом політично-економічної домінації Руси над цим краєм. Далеся спомінат, аж у 10-11 сторіччі на Сіверові дуже активно формувалися дві читаві слов'янські держави – Русь та й Польща. Спомінаться, ай ож мали в той час воєнські конфлікти на приграничній території поміж собою. Но не маємо ніяких слідів прибивання туй у Подкарпаттєві ні перших, ні других. Ніяких писемних споминів за контролю Руси над цими землями не є. Та й більшина археологічного матеріалу класифікується як корчаксько-праська матеріальна культура, котра асоціювалася із іще нерозділеним западнослов'янським етнічним континуумом. Уже далі пак Пеняк каже, що скорше всього ця територія, закіт не була підконтрольна ні булгарам, ні моравакам, ні мадярам, ож мусила була попасти під контролу руського князя Володимира Святославовича. Хоч ніяких доказів тому направду не маємо. Вислідки. Но татуйся звідаємо, частю якої держави тоді була ця земля поміж 9 та 11 сторіччями. Кіть ай болгарська, ай моравська держави утратили контролу над цією землею спозад атак Мадярщини. Ну айбо і самі мадяри не мали туй ніякого контрола до 11 сторіччя. Чий був цей держав? Тільки вже сам Пеняк наводить гемініся видить маленько сумбурний та й нелогічний висновок. Цитую. З-позад вище наведених факторів не можемо набізівно казати, що ця земля не була під політично-економічного контролю Руси у кінці 10-го на початку 11-го сторіччя. Кіть перефразувати, та Павло Пеняк каже, що ця земля була під контролем Руси, бо не може доказати другое. Я не знав. Я рахую такий висновок аж дуже смілим, бо тяжко мися вірити у то, що доказати домак не може. В плюс до того у нас є повно топонімів, наприклад, назви сел. Руська Мокра, Руське поле, Рускова та й так далі. А й вони вшитки були закладені уже за добрих 2 сторіччя по тому. Перві споминки за туті села йдуть згруба з 14 сторіччя, коли вже Руси не було Київської держави. Но, айбо можете перечитати ту роботу самі, може вам прийдуть у голову другі вислідки. Я вам і лишу в коментарях. А на сьому видав раз конець. Красно вам дякую, майтеся!